довгенько, поки підгониш топоріще, ну, тим не менше, воно того стоїть. Отак усе вийшло, друзі. А так, друзі, потрошку-потрошку і делаю. Вот такий буде топор для нас. Зараз покажу всі топори. Це зараз цим займемося. Ну, зараз я зайнявся цим. Перед цим зробив ось оцей. Готовий, я вже його насадив, все тут наклеєно насадив, він зараз підсихає і буду обрабатувати ручку. І ще почищу і буду скривати повністю все, ще куди подочищаю. Отак сажу на клин повністю. Тут, а хто не знає, топоріще, де всовується уже, де виходить шире. Поэтому я тут делаю широкий клин, все розпираю хорошо, все сажу на клей. И кто бере у меня топори, здорова просьба, бо я забув коли сказати. Не садіть, ой, не ложіть їх у воду. Не надо їх у воду ложити, щоб воно розбухало і так далі. Просто пользуйтесь, рубайте, от ви у мене взяли, він наточений повністю. Все готово, порубали, протерли його і до следующего разу. Не треба у воду ложити. Ну я то і все закрию, що у воду воно не буде впитувати. Ну все одно я якби предупредю. Так же саме топорище висушено. Висушено до такої степені, що мама не горюй. Все сухе. Розпирати просто, щоб воно розперло або там сохлося, просто невозможно. Тобто ось як взяли, так і пользуйтесь. Це в мене есть уже несколько заказов, які давно уже ждуть. И вот это же я решил выходный день, думаю, трошки позанимаюсь. Ну, от усього дійти мозгами і от позаниматься чим своїм. Оцей сейчас буду, ну, цей, грубо говоря, досохне і буду його вскривати. Потом після оцього надо оцей до ума довести. Тоже. Потом після цього оце ось до ума довести. І той зараз буду доводити. Топоріще на якийсь буду ставити таке, а на який буду ставити отаке. Тоже все треба чистити, все треба. І також ще іноді займаюся старими. Ось якийсь до
царя панька, варений, переварений. Дуже, дуже хочу його зробити. Я вже кілька штук зробив, ну їх уже нема, забрали. А це хочу, ну так, як буде свободне время, зроблю. А так, взагалі, капітально хочу зайнятися, я там кое-що ще з оборудовання заказав, хочу зайнятися і уже як ангар дострою, щоб більш свободний будь. І зайняться іменно капітально різними видами топорами. Ну то вже буде туди дострою, залью ангар, все зроблю. Потім вже конкретно займуся самими топорами. Топорів різновидностей багато, їх тільки треба, я ж кажу, ще в проєкті ось так само ж у мене ось. В проєкті такий. Я його вже відпустив, опять його там трошки підшаманив, треба зараз закалити. Произвести закалку і садити на топорище. Почистити, зробити усе і все. Тоже хороший такий буде. Тоже жде. Ну а зараз, коротше, той хочу трошки до ума довести. Бо бачите, тут ось я вирізав. Койде підчищаю. Ось. Тут уже так більш-менш, тут більш-менш. Зараз його весь в порядок приведемо і... І будемо насаджувати на топорище цей і ті. Ото таким методом начинаю знімати крупний, потім мельче, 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 і отак ось трошки виводю, ну, доводю до ума. Ну, як возьму, не так, що прям до зеркала. Так, зараз мельче поставлю круг і потім мельчим ще буду доводити до ума. І так потихоньку, потихоньку. І щось зробимо. О, друзі, трошки обтер. Починаємо ставити топорище. Я вже його прикидував, забивав, освобождав пару раз, витягував, опять ставив, опять витягував. Ну, коротше, підігнав так, як мені треба. І тепер уже ставлю його. А от ножи Трамантіно, тільки фуфломітіновські, які я пробував купляти задешево. І бачите, їх использую по назначенню. Це ті, хто дома купив дешево і воно таке хороше буде. Так, є. Ой-ой-ой. Thank you.
А так получается на выходе. И продолжаем дальше. Заранее заготовив вот такого вида клинчик. На мокре. Клей хватит так, что аж руку он этот злипает. Так. Отлично. Опа. Отлично. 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 И оно как раз хорошо на расширение, тут так раздает. Сейчас минут 5 пройдет, я еще чуть-чуть, потом еще минут 5 проходит, еще сажу, и там еще пройдет минут 5, еще сажу. И так постепенно, постепенно. Сейчас я возьму молоток поболее серьезный. Забыл полностью. Вот что получается. С этой стороны атак. Сейчас клей повытирать, все повытирать, обрезаю, зачищаю. Тут атак. Это называется намертво. Очищаю. И вот так.
Сейчас зачищаем и тоже кладем сюда на прослушку. Вот так прослушка. И сейчас оно цей просыхает, цей просыхает. Тут попідганяю все полностью, пройдуся саме топорище, підровняю и буду потом. Та я сразу думаю три штуки, сейчас третій сделаю и три штуки сразу буду скривать. Скривать буду, ну, думаю, морілкою, судя по всему, вишнева. У мене є вишнева і дубова, там ще і оріхова. Ну, наверное, вишневой морілкою і лаком пару раз. Ну, короче, воно покаже. Сейчас, короче, беру третій варіант. Тоже. Де я тут на нього? Ось. Топорище отаке буде. І буду підганяти. Подгон топорища, топор, це не так тяп-ляп, быстро. Це такий довгий процес. Я вам вже показую, як воно все підходить, чітенько, хорошо. На самом деле це так. Ну, сейчас я сделаю третій, я потом тоже покажу. А це підсохне і доработаю, щоб його не роз... Это саме. Він то быстро сохне. І тут клей повитираємо. О, який. Перед цим ми убирали тюленя, ось буквально там пару днів назад. І я, він ще був не оброблений, грубо говоря. Я його поставив на старе топорище і ним рубав повністю все. Всі кості, все це. Ну, я вам скажу, скажи, яке. Шикарно. Дуже шикарно. Легкий, він такий не тяжовий. Легкий. Ну, для свинини самий раз. Для говядини, звісно, я думаю, його буде малобато. Для говядини. А для свинини, от, ну, такий свиновод, як я, або що займається тільки свининою, отличний варіант. Ну, це, звісно, і свинина, і ще й говядина. Сначала готовим для насадки топорища, готовим саму проушину. Убираємо всі окаліни, всі, що лишнє, повністю убираємо. Щоб було все чики-піки. Топорище длиннуватое по длине, поэтому его трошки надо убрать. Дерево ясен. Можно подгонять под той топор. Получается, третий топор. Сейчас я его выбью. Третий топор. Топорище подогнал. Проверяю, как оно будет полностью ходить. Как оно все вистиме. Так, как мне надо или нет. Все, виходить шикарно, все хорошо. Вот так. Це уберемо за усюнку, за усину. І все. А тут, де проушина шире, тут щель по периметру. Примерно одинаково. Так, як мені треба, щоб розклинювати.
Ну я его буду насаживать еще дальше, это просто я, чтобы потом не выбивать. Вот так. Все, сейчас делаю разрез, готовлю клинышек и будем насаживать клинышек на, ну, расклинивать. Це називається посадили по самі не балуйся. Так. Ну, шикарно, звісно. Шикарно. Нічого не скажеш. А так, вийшло. Зараз будемо обрізати, дивитися. Условия, конечно, спартанские, вот такие все, ну. А так. Сейчас тут все позачищаю, поубираю, а цей весь лишак. Тут отак. З цієї сторони отак. Сейчас поубираю клей, де повилазив. Все позачищаю і все. І можна
зачищать и вскрывать сразу три. Вот так. Це можна вот так. О. Сразу три сейчас будем. Сейчас цей дочищу, цей чуть-чуть підчищу і оцей. І три штуки готові. Будемо далі працювати. Ну, друзі, що вийшло? Я вже не знімав. Як чистив, як вскривав морілкою. І оце перший раз тільки-тільки вскрив лаком. Морілка вишня. Я зробив тут вишню. Зробив сюди вишню. Ну, а тут нічого не робив. Думаю, хай він такий, типу, як біленький, такий і буде. Вскрив його просто, як є. Хотів трохи, типу, як обжеч, а потім думаю, ладно ж, хай так. Ну, такі три топора для м'яса.